24 лютого 2022 року орди рашистів вдерлися в Україну. У величезній колоні рашистської техніки, яка перла на Київ, були підрозділи Росгвардії зі щитами та гумовими кийками. Певно, вони розраховували на те, що все готово для зустрічі дорогих гостів і залишиться лише розігнати купку незадоволених. Але як у 2014 році, знову щось пішло не так. Прості люди в джинсах, кросівках отримували зброю і одразу йшли в бій. Я Георгій Чайкін. Ви на каналі Збройовий лобіст. І зараз ми поговоримо про нашу територіальну оборону. На момент вторгнення територіальна оборона існувала скоріше формально. Були створені бригади, батальйони, але було залучено мало людей. Бракувало техніки, зброї, засобів зв'язку. І навчання до кінця 2021 року фактично носили такий собі показушний характер. На щастя, паралельно з ТРО існувала ще ціла низка громадських організацій, заснованих цивільними та ветеранами АТО. Вони готувалися до неминучого розвитку подій і розуміли в своїй справі більше, ніж чиновники. Окремо згадаю Український легіон, заснований членами УАВС ще в 2014 році. Підготовку в ньому пройшли тисячі громадян. На спільних навчаннях з військовими всі визначали надзвичайно високий рівень підготовки легіонерів. Очевидно, що для розвитку тероборони в масштабах всієї країни було потрібне правильне законодавче підґрунтя. І законопроект нардепа Шараськіна і генерала Кривоноса був зареєстрований ще в грудні 2020 року. Але і тут все пішло не так, як треба. Його 6 місяців маринували в комітетах, доки готувався законопроект від Офісу Президента. І ухвалили той, який був приречений на роздачу зброї з вантажівок. У законодавчих баталіях втратили найдорожче – час. Саме часу не вистачило тоді, коли треба було розгортати ТРО і готувати населення до спротиву. Як наслідок – мізерні або взагалі повністю відсутні навички поводження зі зброєю. Дуже часто настріл бійця ТРО не перевищував 10 набоїв. Тільки згадайте ці тренування з дерев'яними автоматами. Поспіхом побудована система аж рипіла від навантаження. Величезні черги з цивільних військкоматів. Що робити? Де взяти зброю? І як апофеоз цього хаосу – роздача зброї з вантажівок. Навіть без документів. До речі, ще в 2014 році я передбачав саме такий розвиток подій. Я, наприклад, прогнозую, що закінчиться все тим, коли вони збагнуть, до чого йде справа, що будуть виїжджати вантажівки в центр міста, і з них будуть роздавати зброю будь-кому, хто буде готовий захищати. А де її взяти? Зброю? Ну, вантажівки я маю на увазі. Зі зброєю? Да. Смотрите, что происходит на Оболоне. Вся Оболонь, все мужчины собираются. Посмотрите, как все будет. Приходите, приходите, мы вас будем всех встречать. Даже без документов раздают. Приходи, защищай свое государство Украину. Законом про національний спротив ще передбачили добровільче формування територіальних громад – ДФТГ. Так ті взагалі як сироти були. Зі своєю мисливською зброєю та коктейлями Молотова, от як розуміли, так і будували ті блокпости і барикади, щоб хоч якось стримати ворога. Ще й поліцейські функції виконували. Бо правоохоронці зникли як роса на сонці. Важко було всім. Згадайте сумських хлопців, які на власний ризик розпакували склади зі зброєю і дали оркам прикурити. І херсонських згадайте, які назавжди залишилися в тому парку поруч з коктейлями Молотова. І вже дуже скоро більшість підрозділів ТРО поїхали на фронт допомагати ЗСУ закривати шпарини в обороні. А ДФТГ почали роззброювати та розформовувати. І постає питання, так що ж воно таке територіальна оборона? У світі існує декілька моделей побудови територіальної оборони. Швейцарська, естонська, але є головний принцип. Це належним чином, за рахунок держави, озброєні, навчені, одягнуті та злагоджені люди, які добре знають територію, на якій живуть, і мають чіткі алгоритми автономних дій на випадок нападу ворога.
Саме вони можуть підривати мости, мінувати дороги, робити засідки для колон техніки, максимально уповільнюючи просування ворога, щоб дати час розгорнутися армії. Але така модель працює лише тоді, коли твоя штатна зброя, автомат чи кулемет зберігається в тебе вдома, як у естонців чи швейцарців, щоб ти міг миттєво виконати бойову задачу. Але ми ніколи не дійдемо до автоматів з кулеметами, доки не матимемо права повноцінного володіння звичайним пістолетом. Тож в фундаменті ТРО має знаходитись адекватний закон про зброю. Підписуйтесь. Далі буде.